Сьогодні щось не у нас, у мене, мабуть. Сьогодні час плине швидко, а я говорю повільно, точніше, рухаюсь по презентації повільно. Треба буде зараз коригувати терміново. Добре, дивіться, наступний слайд, це після от попереднього, де там той наш попередній зараз. Оце був попередній, а ось наступний, бездротова мережа. Windows має власні реалізації стандартів бездротових мереж. От. Ну і далі, знову ж таки, тут описано, що як і як реалізується. От. Ну і останнє. Windows надає спеціальний API для захисту даних, от, який можуть використовувати компоненти Windows, власні програми Microsoft та сторонні програми. От. Ну і, власне кажучи, на цьому з цією частиною усе. Я, чесно вам скажу, не люблю ту частину. От, ну, тут люблю чи не люблю, немає значення, вона є. Я ще раз хочу підкреслити. От в наших нормативних документах, в НДТЗІ, криптографічна підтримка як така дуже неявно проскакує в деяких місцях. Тобто там, ну, скажімо так, можуть бути вимоги, що треба, щоб були, от, використовувались криптографічні засоби, відповідним чином сертифіковані або такі, що мають експертний висновок. І далі це все, от, немає вказівок на конкретні стандарти, немає якихось деталізованих вимог щодо цього, вони є в окремих документах, які стосуються криптографічних засобів. У нас традиція така розділяти це принципово, якось от розмежувати технічний захист і криптографічний захист. Причому до технічного захисту відносять і фізичний захист, тобто захист від витоків там якимось там технічними каналами, які можуть бути фізичні, там, хімічні, ще якісь там. От. Ну і засоби суто комп'ютерні, але не криптографічні. От у нас це так межу проводять. Свого часу, да я вам вже про це казав, що свого часу взагалі використання криптографічних засобів здавалося, що це прерогатива лише спецслужб, і нормальним людям її взагалі не можна давати. І в Росії це довго в законодавстві було, у Франції це довго було в законодавстві. Але ми з вами розуміємо, що зараз в інтернеті просто цьому немає альтернативи. Тобто у нас обов'язково мають використовуватись криптографічні засоби, і нікуди ми без них не дінемось. Ну і от якщо у нас використовуються криптографічні засоби, значить, мають бути вимоги стандарту. Тепер ми йдемо до захисту даних користувача, і знову зверніть увагу, досить цікаво, що вони розглядають як засоби Windows, призначені для захисту даних користувача. Тут розглядається дискреційне керування доступом і клієнт VPN. Ну, щодо дискреційного керування доступом Windows, в принципі, багато чого ви на другому курсі вчили. Я буду намагатись рухатись швидко, але я буду підкреслювати те, що є принциповим. Мені дуже сумно, що вас зараз всього 14, крім мене, я 15-й з вами. От. Ну, я підкреслюю, ті, хто... Ага. О, 15-й з'явився. Так от, ті, хто будуть
не знати деякі речі з цього, от як вони тут, будуть мати проблему. Тому що, я підкреслюю, це не так деякі речі описані, як було в іншому. Добре. Значить, дискреційне керування доступом. Ідея в тому, що є компонент в ядрі Windows, який, по суті, контролює доступ, ну, як вони там формулюють, і це дуже розумно, опосередковує доступ між суб'єктами та об'єктами. При цьому, ну, кажемо про об'єкти даних користувача. Цей компонент ядра – це от той самий Security Reference Monitor, SRM. Його згадували як компонент КЗЗ в усіх джерелах, тому пам'ятаємо про нього. Тепер увага, суб'єкти. Хто є суб'єктами Windows? Я пам'ятаю, що написано в книжці, і я знаю, що більшість з вас буде казати, що це користувачі, групи користувачів і так далі. От забудьте це, викресліть. Суб'єкти – це процеси з одним або кількома потоками, що виконуються від імені користувачів. Чому це принципово, я не дуже знаю, але це вимога стандарту, тому що так само і в Linux написано, так само там підкреслено, що суб'єкти – це процеси. Тут суб'єкти, ну, по суті, суб'єкти – це потоки. Но потік працює в контексті процесу, а контекст процесу передбачає, що в ньому є оцей маркер доступу, який, по суті, визначає, від імені якого користувача виконується цей процес. Потоки можуть бути ще імперсоновані, ну, про це ми далі там будемо дивитись. Уособлені там, імперсонейшн, уособлені. От. Таке неочікуване обмеження, яке от в Security Target прописано. Ми пам'ятаємо з вами, що насправді дискреційне керування доступом Windows, воно контролює доступ до об'єктів багатьох типів. Ну, от старе видання книжки казало, що 13 типів. Я думаю, що кількість типів об'єктів, можливо, і не змінилася. Я не впевнений, але майже напевно це так. От. Але профіль захисту, на який спирається оце security target, зосереджується на файлових об'єктах. Тому вони пишуть, що це файли NTFS та об'єкти каталогів NTFS. Тобто, по суті, на експертизу винесено було, от на цю сертифікацію було винесено лише дискреційне керування доступом до об'єктів файлової системи NTFS. От. Ну, що це означає? Різні речі. З одного боку, це означає, що, мабуть, не було вимог щодо оцих внутрішніх всіх об'єктів, хоча в Windows це все будувалось з самого початку. Ну і, чесно кажучи, оскільки дивлюсь на це, дуже часто у самого так питання виникає, ну, навіщо було от таку городити складну систему, яка насправді, ну, як показує досвід, вона не підсилює безпеку операційної системи. Ми ж з вами знаємо, що Windows система, ну, непогана, але вразливості в ній знаходили весь час, вразливості в ній постійно знаходили. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що, мабуть, все ж таки вона занадто складна і там занадто важко виявити проблеми в коді. От. Ну,
От тут таке спрощення. Добре, нас щодо об'єктів доступу, нас це не турбує, тому що вони тут підкреслюють, що об'єктів та багато. Ну, ми просто дивимося лише от на ці два типи. От. А от щодо суб'єктів, я прошу вас запам'ятати оцей новий підхід, тому що суб'єктами є не користувачі, суб'єктами є процеси, які, ну, щонайменше один потік кожен з них має. От. Атрибути суб'єктів. Це маркери доступу, я це вже згадав, про них ви вчили. Ще раз можна нагадати, що ідея в тому, що оцей маркер доступу створюють в процесі автентифікації користувача, а точніше по завершенню процесу. Тобто, коли користувач успішно пройшов автентифікацію, було підтверджено, що його атрибути, які він ввів, вони відповідають еталону, завершення цього процесу автентифікації – це створення його маркера доступу. І він дозволяє далі проводити авторизацію цього користувача, тому що тепер цей маркер доступу можна назначати процесам і тим самим давати можливість користувачу, ну, по суті, от виконувати процеси від свого імені. От. Далі, коли процес виконується від імені користувача, ну от на підставі атрибутів, які містяться в цьому маркері доступу, перевіряють, чи має цей процес доступ до певних об'єктів. От. Ну, інформація в маркері доступу тут вся перерахована, перелічена, ідентифікатор безпеки SID для користувача, також SID, усі перелік, що представляють групи, учасником яких є користувач. Тобто, якщо користувача включили до групи певної, то його маркер доступу має ще один додатковий SID, ну, який теж будуть перевіряти, коли будуть контролювати, ну, тобто перевіряти авторизацію. Привілеї, призначені користувачеві. От. Ну, тут щось збій перекладу, який я не помітив. Це дивно. Я взагалі, як правило, ретельно це перевіряю. SID власника, так званий, ідентифікує SID, які слід призначати власником для новостворених об'єктів. От, тобто, коли цей користувач створює об'єкти, то, можливо, треба насправді ці об'єкти, скажімо так, власником цих об'єктів робити когось іншого. Така можливість. Насправді далі там буде кілька слайдів з цими правилами, які я, мабуть, буду швиденько проскакувати, тому що там довго і мутно. Далі. Дискреційний список керування доступом DACL. Виникає питання, що він тут робить, тому що ми з вами знаємо, що він є атрибутом об'єкта, і він міститься в дескрипторі захисту. А це насправді той, який слід призначати за умовченням для новостворених об'єктів. Тобто маркер доступу може містити отакий шаблонний DSL, який будуть назначати новим об'єктом. Ну, не може, а він містить просто далі. Там, я ще раз кажу, є правила, чи цей назначати, чи інші, там досить складні. Тип маркера. Оце, значить, основний або маркер видавання себе за іншу особу. Видавання себе за іншу особу – це оце якраз і є імперсонейшн. От. Ну, коли можемо видавати себе за іншу особу? Коли, наприклад, ми підвищили права до адміністратора, раніше
треба було в явному вигляді натискати кнопочку Run As. Вот. І це все одно створювало оцей impersonation token насправді. Вот. Тобто ви не переходили повністю в обліковий запис адміністратора, але да, виконували дії вже нібито з його правами. А ось тут, ну, в сучасних версіях ви знаєте, там взагалі вона під час інсталяції вона адміністратора сама десь тихенько створює, у нього нібито і немає окремого пароля і так далі. Але да, ви переходите під адміністратора, коли треба, якщо от ви там систему інсталювали. Тобто вам даються повні права адміністратора, але ну, нормально ви працюєте без них. Нормально ви працюєте як звичайний користувач. Треба адміністратора, будь ласка, ось вам права адміністратора, тільки підтвердіть, що це ви. От. Ну і от при цьому використовується оцей impersonation token, видавання себе за іншу особу. От. Мітка цілісності, необов'язковий список обмежуючих SID і SID входу, який ідентифікує сеанс входу. Теж дуже важливо, тому що далі користувач може якось переходити з одного під інший обліковий запис, але як він зайшов в систему, все одно система буде пам'ятати. Ну, як бачите, адміністратор може змінити все, крім SID облікового запису користувача та SID входу. Тепер кілька слів тут про impersonation tokens, уособлений маркер. Використовується замість основного маркера під час здійснення перевірки доступу та генерації даних аудиту, тобто коли, власне кажучи, токен і працює. От. Він, зверніть увагу, призначається не процесу, а потоку. Тобто окремий потік може отримати от такий от уособлений маркер. От. Далі. Атрибути об'єкта. Знову ж таки, це ви знаєте, security descriptor, от, descriptor безпеки, які є атрибути. Ну, як бачите, SID власника об'єкта, прапор присутності оцього списку керування, дискреційного керування доступом, і якщо присутній, то сам оцей список керування доступом. Нагадую, що якщо прапор присутності є, а сам список порожній, це означає, що доступу до об'єкту взагалі немає, його не дадуть нікому. От. DSL складається з записів керування доступу. Кожний запис має, значить, тип цього запису, SID, який представляє користувача або групу, тобто, відповідно, для кого він, і маска доступу, яка або дозволяє, або забороняє певний набір прав доступу, оцей тип. Він вказує, чи дозволяє, чи забороняє, а маска вказує, які методи доступу. Ну і є пов'язані з ним атрибути успадкування, вказуючи, цей запис працює лише до цього об'єкта, лише до його дочірніх об'єктів, або як до дочірніх, так і до нього. Ну, от. Власне кажучи, такі. От. Ну, два типи – це от дозволити доступ, заборонити доступ, це я вже сказав, і вони є, ну, от ви бачите, в кожному із цих є, значить, звичайний, а є для об'єктів служби каталогів.
окремий тип, такий тип, трошки окремий. Маска доступу. Ну, маски ми вже згадали, тобто кожний запис, елемент списку керування доступом містить таку маску. А також є маска, яку формують, щоб вказати бажаний доступ до об'єкта при доступі, тобто замовлений, так би мовити, список. І останній варіант – це ідентифікувати наданий доступ. Насправді є два алгоритми різних. Тут якось вони описані приблизно однаково, але про що будемо говорити? Ну, я коротко зараз. Значить, один алгоритм – це такий, він Windows взагалі вважає, що так правильніше робити. Коли потік намагається отримати доступ, він, по суті, робить виклик, ну, доступ, який відкритий об'єкт, да? Значить, відкритий об'єкт за іменем. Він робить виклик і вказує оцю маску бажаного доступу. Далі на підставі маски бажаного доступу йде перевірка. Послідовність далі ми ще побачимо. І результат буде або дати, або ні. Тобто там, по суті, результат булєвий. Або от те, що він запросив, можна, і тоді йому дають доступ саме от за тим, що він запитував, тобто відповідно до цієї маски. Якщо у нього є більше прав, але він не просив такі права доступу до цього об'єкта, йому їх не дадуть. Тобто просив би більше, дали би більше, але скільки просив, стільки дали. Другий варіант, що якщо хоч один метод з тих, які от в цій масці були відображені, йому не дозволений, йому відмовлять повністю в доступі все. А є другий алгоритм, коли з самого початку, ну, по суті, там теж маска використовується, але в ній стоїть окремий біт, є таке віртуальне право доступу «Maximum Allowed». І оце «Maximum Allowed» буде стояти одиничка, що це означає, що він просить надати йому максимальний можливий доступ, який йому дозволений. Далі йде перевірка. Ну, може виявити, що йому взагалі нічого не дозволено, і тоді буде відмовлено. Але якщо хоч один метод якийсь йому дозволений, то йому відмовлено не буде. Але в процесі оцього алгоритму формується оця маска. Що йому дати? Що йому дати? Тобто він звертався не з такою маскою, він не просив заздалегідь все. Просив він, дайте максимум. Йому формують от той максимум, який можна, і в результаті надають доступ от такий. Ну, от. Це таки коротко. Значить, існує чотири категорії прав доступу. Стандартні, специфічні, спеціальні і загальні. Ну, загальні насправді по-різному. По-перше, вони чомусь і англійською якось вони там у себе між собою не знайшли згоду, і десь вони називаються generic, а десь вони називаються mapped. Хоча це по суті одне і те саме. Generic. Вони були розроблені для того, щоб задовольняти сумісності зі стандартом POSIX, де у нас дуже мало цих прав, у нас просто read, write, execute. Ну, от вони фактично зробили отаке відображення, тому що якщо я, ну, я сподіваюся, ви це пам'ятаєте з часів Демчинського, що загалом до 22 методів доступу для кожного об'єкта розглядається. Ну і як ці три відобразити на ці 22? А дуже просто, от за допомогою цих generic, тобто є generic read,
яке відповідає рід за стандартом POSIX. Воно відображається на певну множину оцих, значить, прав доступу. Generic right, ну і так далі. Тобто вони таким чином відображаються. І, до речі, навіть Windows такими правами якось от, ну, пропонують користуватися. Коли ви відкриваєте оцей інтерфейс для керування правами доступу, спочатку вам видають саме інтерфейс, де ви керуєте оцими generic правами. А от якщо там ви вже натиснете доповнительно, чи як воно там в різних версіях буде, і відкриєте, значить, інтерфейс інший, а там вже буде всі 22 по одному. Там можна, до речі, подивитись, як от generic read буде відображатись на права читання. Тому оце, ну, загальні вони, ну, можна сказати, отак, а Muppet, ну, знову ж таки, вони відображувані, вони відображаються. Тобто це одне право, generic read, а воно відображається, напевно, множину прав. Ну, от така назва. Стандартні – це ті, що застосовуються до всіх типів об'єктів, їх 6. І якщо я пам'ятаю правильно, там лише два з них для нас якісь, ну, досить зрозумілі. Це зміна власника і це діліт, видалити об'єкт. Все інше, насправді, це там якась синхронізація, щось таке, щось досить мутне. От. Аж ніяк не read-write. От. Ну, якщо ми концентруємось на об'єктах лише файли NTFS і каталоги NTFS, все стає значно простіше, ну, тут про це мова, в дану секунду про це мова не йде. Далі. Специфічні права доступу, вони специфічні для конкретного типу об'єкта. Для різних типів об'єктів будуть різні специфічні права доступу, а от у масці вони можуть відображатись одним і тим самим бітом, тому що, ну, маска взагалі-то 32-розрядна. Ну, ми казали, що там 22 права доступу, і ще от до них додаються оці generic, ще додаються оці, ну, як тут сказано, спеціальні права доступу, їх іноді називали віртуальні права доступу, ще їх два. Тому, ну, от вся маска і буде заповнена. Тому там не можна так, що для цього об'єкта будуть одні біти, а для іншого об'єкта, оскільки інші методи, то будуть зовсім інші біти. Ні, специфічні вони просто на одному і тому самому місці в масці, але для різних об'єктів вони мають різне значення. Ну і от, ось, от тут сказано спеціальні права доступу, що це? От в цих бажаних масках доступу, тобто коли ми замовляємо доступ, ну я вам вже приклад навів, що це може бути, наприклад, максимум allowed. Ну, там є ще одне – Access System Security. От Access System Security досить така патологічна штука. Я не знаю, чому саме вони так зробили, якщо чесно, тому що, ну, ну не знаю. От логіку в цьому я не бачу. Щось там десь в якихось головах працювало тоді. Можливо, воно правильно, якби вони мені пояснили, але ніхто не пояснює. Значить, я про що? Access System Security – це от так само право, яке можна запитати, але його не можна надати. От максимум allowed ми можемо запитати, що нам нададуть в результаті? Нам нададуть в результаті якусь множину прав, не його, а якусь множину
Тобто його можна запитати, але його не можна отримати. Можна отримати певний результат. От Access System Security так само, його можна запитати, але результат або буде, або ні. Тобто доступ або дадуть, або не дадуть. Але права такого немає. Є привілей. Тобто перевірять, чи є у вас привілей. Якщо привілей є, доступ дадуть. І якщо привілею немає, доступ не дадуть. Все. Тобто підхід буде дуже простий. Просиш? Ну, давайте подивимось, чи є у тебе права. Немає? До побачення. Все. Ну, от якось так трошки дивно вони це зробили. Тим більше, що всього два таких спеціальних права. Якщо максимум allowed мені зрозуміло, досить прозоро, то це Access System Security. Чому це робити через привілей замість прав, чесно кажучи, не дуже мені зрозуміло, але Бог з ним. Таблиці дескрипторів. Да, зверніть увагу, до речі, ці дескриптори в Windows називаються Handle Tables. Що це за дескриптори? Дескриптори відкритих об'єктів. Коли у нас іде перевірка доступу? Коли ми намагаємось, тобто там є кілька варіантів, але основний варіант – це або створення об'єкта в якомусь там каталозі, або, тобто вони ж всі там ієрархію певно утворюють, правильно? Значить, або створення об'єкта, або відкриття об'єкта, що існує, за його іменем. От, власне кажучи, от такі два основних варіанти, коли у нас іде перевірка. Що у нас в результаті буде? В результаті і в тому випадку, якщо доступ нам дають, то створюють цей об'єкт, відкривають його нам для доступу і нам надають оцей хендл, дескриптор відкритого файлу чи відкритого об'єкту, можна так сказати. От, і з цим відкритим дескриптором пов'язують надану маску доступу. От. Зверніть увагу, при цьому, як бачите, да, вони підтримуються і для об'єктів режиму ядра. Дескриптори підтримуються в таблиці дескрипторів режиму ядра. От. Для кожного процесу існує одна таблиця дескрипторів. І кожен запис у таблиці дескрипторів ідентифікує відкритий об'єкт та права доступу, надані цьому об'єкту. Для режиму користувача. Так само, як в режимі ядра, по суті, є контекстний дескриптор. І в обох випадках SRM приймає всі рішення щодо керування доступом. Windows, воно от так. В Linux ми побачимо, там є специфіка, пов'язана з тим, наприклад, що для потоків ядра, наприклад, доступ дозволений завжди. Тобто вони не обмежуються системою керування доступом. В Windows, судячи з того, що тут написано, то, як бачите, режим ядра обмежується. Тут Windows взагалі досить в цьому сенсі якось ускладнено створена, і якби в результаті вона була на голову вище в безпеці, але навпаки, протягом багатьох років домінує думка, що насправді Linux з точки зору безпеки, скажімо так, надійніше трошки, ніж Windows, проблем з нею менше. Хоча, мабуть, це дуже і дуже дискусійне.
Тут зверніть увагу, права доступу та іменовані об'єкти. Ну, ми казали, що в цьому документі обрали лише два типи об'єктів: каталоги NTFS і файли NTFS. І тут просто перелік тих прав доступу, які до цих об'єктів підтримуються. Зверніть увагу, що деякі з них не лише, скажімо, по-різному називаються, у них просто навіть кількість різна, тобто до файлів більше різних методів доступу підтримується. Так, скільки у нас? 3 хвилини залишилось. Значить, алгоритм дискреційного керування доступом. Щось я теж от сподіваюся, що Дімчинський вам і це в якомусь обсязі розповідав, але не буду на це дуже сильно сподіватись, спробую повторити. Значить, давайте. Перше, на підставі чого застосовується політика дискреційного керування доступом. Як бачите, SID і привілеї в маркері запитувачі в токені, бажана маска доступу, яка запитується, і дескриптор безпеки об'єкта. Для надання доступу всі права доступу, зазначені у цій масці бажані, повинні бути надані одним із наступних кроків. Перше йде перевірка привілеїв, далі йде перевірка власника. Третє – випадок, коли відсутній список керування доступу. Четвертий випадок – присутній, але порожній. І далі йде обробка списку керування доступом в тому порядку, в якому вони відображаються в цьому списку. І останній пункт – перевірка доступу щодо обмежуючих SID. Є ще і такі. От. В кінці будь-якого з цих кроків іде перевірка. Якщо всі запитувані права доступу надані, доступ надається. Насправді, якщо на цьому кроці вже зрозуміло, що доступ надано не буде, він не надається і перевірка переривається. Тому що насправді там просто ідея така, що є маска, будується паралельно ще маска заборони. Якщо в ній хоч одна заборона відобразиться, тому що відображають лише те, що запитували. Якщо хоч одна заборона відобразилась, все, далі вже можна не перевіряти. От. Це стосується, якщо усі, тобто є бажана маска доступу. Якщо запитував максимум allowed, то буде лише один випадок, це коли взагалі жодний доступ йому не може бути наданий, от тоді не дадуться. А так будуть до кінця йти. От. Ну і в кінці алгоритму. Тобто якщо по якомусь запитаному праву доступу не було прийнято рішення, тобто не було явного дозволу побачено, знову ж таки, це все. Добре, зараз у нас закінчиться наш час. Ну так, ще півхвилинки є, але я вже не буду на них особливо нічого не встигну. Значить, ми продовжимо, фактично через 2 години. Зараз у нас за 5 хвилин 12, а у нас у 14:15 пара. Всіх запрошую, тому що є ще про що говорити далі. Тому до зустрічі. Не прощаємось. До зустрічі. Спасибо.